Законодавчий тайм-аут. Як депутати ламали списи у мажоритарку і прохідний бар'єр. Змусити Росію припинити агресію. Британія запровадить особистий санкційний режим проти Москви. Наші в Каннах. Україна розповіла всьому світові про Крим. Головне за день у найближчі півгодини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. І починаємо з тривожних новин. Восьмеро українських армійців потрапили у ворожий полон. Це сталося на лінії розмежування у Волновайському районі Донеччини. У штабі операції об'єднаних сил повідомили подробиці інциденту і зазначили, що докладають усіх зусиль, щоб повернути наших захисників. Сьогодні зранку 8 військовослужбовців Збройних сил України зі складу об'єднаних сил, рухаючись на вантажному автомобілі в районі населеного пункту Новотроїцьке, відхилилися від визначеного маршруту і потрапили на тимчасово окуповану територію, де були затримані бойовиками збройних формувань Російської Федерації. Штаб інформує, що командування об'єднаних сил вживає усіх можливих заходів для визначення місця перебування та повернення військовослужбовців. Минулої доби на передовій поранено 3 українських військових. 5 разів бойовики порушили режим припинення вогню. Атакували здебільшого на приморській ділянці фронту. Противник бив із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і снайперської зброї. Українські вояки відкривали стримувальний вогонь у відповідь. Про ситуацію на Світлодарській дузі – матеріал Руслана Сміщука. Ще кілька років тому село Травневе на так званій Світлодарській дузі поблизу Горлівки було сірою зоною. Тепер воно під контролем України. Оборону тут тримає полк Нацгвардії «Азов». Вони, виходить, скручують самоліквідатори з СПГ, з зарядом. І вони, виходить, літять, ну, поки можуть літати. І в основному вони падають от на от цих огородах. Населення знаходить їх, обращаються одразу до нашим ребятам. На відстані менше ніж кілометр укріплення бойовиків. Оці труби та споруди – то так звана гольмівська промзона, і там вже знаходяться позиції супротивника, тобто лінія зіткнення тут проходить дуже близько до села. Ну і взагалі от тут краще довго на відкритій місцевості не знаходитися. Прилетіти може будь-що, від кулі до снаряда. Бойовики активно застосовують тут бронетехніку та гранатомети. Проте останні кілька днів на цих позиціях – тиша. Супротивник намагається використати перемир'я для того, щоб провести інженерні роботи, закопатися, побудувати нові позиції. До цього ворог доволі часто використовував бронетехніку, там БМП-1, БМП-2. Дуже часто навіть в населений пункт залітали. Настільки перелякані, що вони не наважуються підходити до нас ближче, бо знають, що тут стоїть Азов. На вулицях селища гори битого шифру. Дається в знаки близькість до лінії фронту. Наразі у Травневому мешкає понад 80 людей. З одного боку лінія фронту, з іншого – суцільне бездоріжжя. Навіть воду сюди завозять. Такі діжки встановили благодійні організації. Як в ямі. От якщо в нас грязь, ми сидимо, як мишеловки. Сюди ніхто не заїде. Води в нас нету. За воду допомагають. Питання. У нас теж автолавка приїжджає. Понедільник, середу. Воєнні ребята приїжджають. Середу, суботу хліб нам привозять. Також волонтери приїздять сюди, щоб надавати людям медичну та психологічну допомогу. Сприяють в оформленні необхідних документів. Это пенсии, соцвыплаты, инвалидности. То есть все вопросы, которые я могу решить и помочь. То есть вот структуры хожу. Та іноді корективи в роботу волонтерів вносять черговий ворожий обстріл. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Верховна Рада зірвала голосування щодо президентських змін до виборчого закону. Напередодні Володимир Зеленський призначив дострокові парламентські вибори на 21 липня і закликав депутатів скасувати мажоритарну систему і знизити прохідний бар'єр для партії до 3%. Але законопроект не вдалося навіть включити до порядку денного. Засідання закрили без жодних рішень. Парламентський день в матеріалі наших кореспондентів. Колеги, хочу вам повідомити, що до мене надійшло звернення, де було зазначено 2 законопроекти для включення в порядок денний сесії. Позачергове засідання розпочалося одразу з головного – скасування мажоритарної системи та зниження прохідного бар'єру. Незважаючи на те, що половина обранців у нинішньому парламенті прийшла саме за мажоритарними списками.
Они даже не вносили открытые списки, вообще не вносили. Тем не менее, я даже буду голосовать за закрытые списки, лишь бы убить мажоритарку. Но и это они не сделают. И это они не сделают. Поэтому я думаю, что вам сказать. Ну, дела – это одно, слова – это другое. А дехто обіцяв голосувати за лише в разі запровадження відкритих списків кандидатів. Це смішно. Тобто, про що були домовленості вчора? Про те, що ми вранці представимо. Я думав, що вони мінімалізують той законопроект, який є, за який проголосували, фактично вже проголосували в першому читанні, тобто відкриті списки 3% і відміна мажоритарки, і його подадуть. А фактично готується новий законопроект. Та навіть ті, хто ініціативу підтримав, наголосили, рішення це не остаточне, адже тексту законопроекту не бачив поки ніхто. Більше того, на початку засідання проект навіть не був зареєстрований. Поки що важко сказати, що підтримувати, яку ініціативу президента, оскільки народні депутати мусять читати те, що зареєстровано. На сьогодні закону, з яким би можна було знайомитися і прийняти остаточне рішення, немає. Позиція самопомочі послідовна за всі 5 років. Це відкриті партійні списки. Президент зі своєю командою, маючи один день, хоча б на підготовку, але могли б це все ж таки більш естетично, якісно зробити. Ну, внести вчора, щоб там сьогодні вранці вже комітет відбувся і багато інших речей. Там же закон, ну, на 1,5 сторінки, якби вони могли б його написати, ну, більш якісно. Це раз. Друге, дивіться, я вважаю, що дострокові вибори – це є шкідлива історія. Зареєстрували законопроект уже в профільному комітеті під час сесії, після чого дискусії пожвавішали. Рух «Чесно» щойно звернувся до депутатів не брати участь у змові для того, щоб дати олігархічним кланам закріпитися в цьому сесійному залі. Народний фронт не буде підтримувати закриті списки, які подані для того, щоб закріпилася корупційна система. Дякую. Мажоритарка спотворює реальний волевияв українців. Якщо по партійній складовій на минулих виборах в 2014 році переміг Народний фронт, але більшу фракцію мало БПП, найбільшу. Бо він підібрав всіх мажоритарників, так само, як це робив Янукович. До другого питання закону про публічні закупівлі так і не дійшли, адже зміни до виборчого законодавства Рада все ж таки провалила. Лише 92 голоси «за» із 226 необхідних. Представники президента Зеленського зазначили, реакція нардепів очікувана. Є іще один юридичний механізм. Я не хочу заговорити зараз про нього публічно, але ми його використаємо. Ми вже проводили консультації, він реальний, без закону реалізувати ці речі. Сьогоднішня система, вона вигідна, зрозуміло, для кого. І є інтерес і лобізм. Є інтерес і лобізм в інших системах. Ми хочемо запропонувати громадянам України нормальні правила, де не ними будуть керувати, а вони будуть визначати, як для них краще. Ми довго працювали, цілу ніч напрацьовували оці всі правки. Можливо, і тому були якісь і затяжки і так далі, але ми дотрималися всіх своїх домовленостей. І додали, одразу після засідання йдуть до адміністрації президента, а вже там вирішуватимуть, якою буде реакція на дії депутатів, які не виконали домовленостей, котрих дійшли напередодні. Юлія Жашко та Іван Єрмаков, подробиці, телеканал «Інтер». Главу держави в Кабміні представлятиме Андрій Герус. Він радник глави держави з енергетичних питань і, відповідно до указу, відсьогодні офіційний представник в уряді. У 2014-15 роках був членом Національної комісії, що провадить державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Сьогодні Андрій Герус вже був присутній на урядовому засіданні. Новий уряд буде сформований після виборів, коли буде парламент і буде нова коаліція. Це не моя думка, це, мабуть, так законодавство говорить, і іншого шляху немає. Я не думаю, що зараз утвориться раптом там якась така ситуація, коли замість одного уряду буде інший. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман йде у відставку. Відповідну заяву очільник уряду подав сьогодні на розгляд Верховної Ради. На засіданні Кабміну він зазначив, що в руки нової влади передає сильну країну, яка за останні роки змогла подолати економічний занепад. Ми маємо достатньо серйозну макрофінансову стабільність, економіка зростає, і вона повинна зростати більше, і це є можливим. Валютні резерви України досягли 7-річного максимуму і сьогодні дорівнюють 20 мільярдів доларів. Нам вдалося змінити і втричі збільшити мінімальну заробітну плату, вдвічі середню заробітну плату по країні. І я хочу наголосити, що я був завжди готовий брати на себе відповідальність і давати якісний результат. Але за посаду я не тримаюся.
На тлі зміни влади в Україні Ангела Меркель та Еммануель Макрон обговорили українські питання телефоном з Путіним. Йшлося про нові можливості втілення мінських домовленостей після вступу на посаду Володимира Зеленського. Лідери Франції та Німеччини знову розкритикували укази Кремля про надання російського громадянства українцям і зазначили, що Москва поки що зберігає місце в Раді Європи, однак, щоб там залишатися і надалі, їй потрібно якнайшвидше врегулювати нагальні питання. Нагадаю, Федерація кілька років тому перестала сплачувати членські внески, через що її могли виключити з Ради Європи. Уляна Супрун закликала ООН вилучити Росію з Ради безпеки. Напередодні в Женеві очільниця вітчизняного МОЗу звітувала на сесії Всесвітньої організації охорони здоров'я про медичну реформу в Україні на тлі п'ятирічної російської агресії. Супрун звинуватила Москву в порушенні міжнародного права і заявила, що представникам Кремля не місце в Радбезі. ООН не повинна терпіти присутність Російської Федерації в Раді безпеки, поки та не повернеться до системи міжнародного права. Поки Росія не виведе військових з Донбасу і Криму та не звільнить всіх українських військовополонених та політв'язнів, члени ВООЗ та інших організацій повинні відмовитися від російського фінансування, інакше вони ризикують стати заручниками Кремля. Санкції потрібно зберегти та розширити. Брекзит не завадить Великій Британії впроваджувати санкції проти Росії. Британський парламент схвалив документ про заміну європейського санкційного режиму новим, не менш суворим. Він почне діяти в разі виходу України з Євросоюзу. Нагадаю, раніше британські парламентарі тричі відхиляли умови Брекзиту, запропоновані Терезою Мей. Сьогодні парламент розгляне нові компромісні пропозиції прем'єрки, які внесуть в угоду. Зокрема, щодо захисту прав британських працівників і зобов'язання для уряду розв'язати ірландське питання. А Сполучені Штати запровадили санкції проти російського заводу «Авангард», який виготовляє зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400. Також у санкційному списку конструкторське бюро приладобудування в Тулі і навчальний центр зенітно-ракетних військ у Гатчині. У Держдепартаменті зважають, озброєння, вироблене там, доправляли в Іран, КНДР та Сирію. А офіцери, підготовлені в Гатчині, брали участь у бойових діях на території цих держав. Тому Штати закликали Туреччину відмовитися від придбання таких систем. На виконання вимоги дали 2 тижні. Інакше, обіцяють Анкарі, негативні наслідки. Сили протиповітряної оборони США перехопили 6 російських військових літаків, 4 російські стратегічні бомбардувальники Ту-95 і 2 винищувачі Су-35 зафіксували на захід від Аляски. Вони увійшли в район, прилеглий до повітряного простору штатів. Американські винищувачі супроводжували росіян, доки ті не покинули зону Алясканської ППО. В Росії відповіли, що льотчики вважали, буцімто перебувають над нейтральними водами. Завтра стартують наймасштабніші вибори у світі – вибори до Європарламенту. Вони триватимуть 4 дні і охоплять майже 450 мільйонів людей. Як усе відбуватиметься і яких результатів чекати? Світлана Чернецька з Лондона. Дехто каже, що ми приходимо в цей світ самотніми, але це не так. Кожен з нас може залишити слід, а разом ми здатні здійснити справжні зміни, тому ми голосуємо. Цей зворушливий ролик створили на замовлення Європарламенту. Традиційно явка на цих виборах дуже низька, тож ці кадри мають спонукати людей прийти на дільниці. Минулого разу найгірше проголосували в Словаччині – лише 13% виборців, а загалом у всьому ЄС явка становила 43%. Головний меседж цього ролика – надія. Зараз це дуже важливо, адже у світі так багато страху та напруження. Цей ролик не закликає підтримувати якусь конкретну політичну силу, він про демократію. Ми просто кажемо, наближаються вибори, ви мусите голосувати, бо так ви обираєте майбутнє своє і своєї дитини. Європейський парламент доволі унікальний. Він багатомовний і в ньому представлені понад 200 партій. Депутатів обирають на 5 років і вони опрацьовують та ухвалюють закони, які діють в усіх країнах ЄС. Головна боротьба на цих виборах між популістами та євроцентристами. Один табір пропагує ідеї націоналізму, інший – сильної об'єднаної Європи. Ми не хочемо Європи, де Брюссель вирішуватиме, як людям заїжджати на нашу територію і скількох людей ми повинні впустити. Наша мета – незалежні нації, які вільно співпрацюють. Європа має поважати наші міграційні закони.
Наші спільні цінності означають, що ми пишаємося нашими рідними країнами, але водночас хочемо розбудувати Європу. Патріотизм та Європейський Союз не є противниками, а от націоналізм – це ворог європейського проекту. І ми мусимо про це чітко говорити напередодні виборів до Європарламенту. Євроскептики з кількох країн вже оголосили про створення нової фракції в Європарламенті, тож їхній вплив на роботу цього органу буде ще сильнішим. Втім, більшість місць все ж дістанеться консерваторам та соціалістам. Але лише після остаточного підрахунку голосів стане зрозуміло, в якому напрямку рухатиметься Європа найближчі 5 років. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». В Україні тривають сильні зливи. За прогнозами, дощитиме найближчим часом у більшості областей, особливо на Львівщині та Івано-Франківщині. Хоча на Прикарпатті рівень води поступово спадає, річки знову увійшли в свої береги. Надзвичайники продовжують відкачувати воду із затоплених подвір'їв, а селяни підраховують збитки. Напередодні затопило понад 3,5 тисячі об'їзд. Місто Снятин повністю без водопостачання. У систему водогону потрапили дощові стоки, які замулили резервуари, тож уся вода в кран непридатна для споживання. Заливає і Закарпаття. У 4 районах області фіксують підтоплення угідь. На Виноградівщині річка Боржавка розлилася на поля капусти. Дісталася навіть парників із полуницею. Синоптики кажуть, людям варто запастися терпінням, адже дощова погода протримається в області ще принаймні 2 дні. У Куп'янську на Харківщині загинув 33-річний працівник комунального підприємства. Ще 2 чоловіків потрапили до лікарні, один із них у тяжкому стані. Бригада комунальників саме ремонтувала каналізаційний колектор, коли стався обвал. Робітники встигли викликати рятувальників, 2 чоловіків витягли одразу, одного довелося відкопувати з-під завалу. Попередньо відомо, що в колекторі стався викид газу. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки». Недитячий скандал довкола дитячого свята. На Дніпропетровщині, на випускному школи в Кам'янському, дитину з притулку не пустили до солодкого столу. Мовляв, батьки гроші не здавали, а зайвої порції для дівчинки не знайшлося. Про ганебне приниження через шматок торта – Олена Мандалюк. У вівторок у 4-му Б-класі влаштували випускний з молодшої школи. Коротке відео свята своєї онуки Валерії журналістам показує бабуся Катерина Панасенко. Після офіційної частини діти пішли до їдальні на солодкий стіл. Однак Валерію не пустили, за неї ніхто не здав гроші. Тому порції для дівчинки немає. Майже дослівно переповідає слова класного керівника психолог дитячого притулку, де тимчасово мешкає школярка. Зараз саме триває судова тяганина, щоб передати дітей під опіку бабусі, оскільки батьки Валерії та її брата не виконують своїх обов'язків. Я підійшла до вчительки та безпосередньо в неї вже спитала, що... як нам бути зі солодким столом? На жаль, на Леру солодкий стіл був не розрахований, так як завчасно не були здати кошти на нього. У притулку кажуть, про цей випускний дізналися лише за день до свята. І про збір коштів ніхто не повідомив. Ні школа, ні батьківський комітет до нас не звертався з приводу випускного. Тобто ми дізналися про випускний вже від дитини в понеділок. У школі пояснили, дівчинку на солодкий стіл не запросили через старий конфлікт з бабусею Валерії. У нас були великі неприємності із тістечками. Це історія, яка длилась протягом із дня народження, коли батьки привітали дитину з днем народження. І бабуся почала писати в Фейсбуці, Панасенко Катерина, в Фейсбуці, що тістечка не свіжі. Класна керівниця проблеми в цій ситуації не вбачає. Єдине, каже, повідомити про випускний і справді забула. Може, моє упущення, що я не предупредила іменно директора, ну всі діти знали. Проте бабуся Вікторія наполягає, що не можна перекладати відповідальність на дітей. Це, я вважаю, вина іменно класного руководителя, которая не сумела вот это организовать. Почему? Потому что, во-первых, это ребенок, который находится в сложных жизненных обстоятельствах. Такие дети стоят на учете. Катерина сподівається, винні будуть покарані, збирається писати скаргу до міського управління освіти, щоб уже чиновники дали оцінку діям педагогів. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.
Верховний суд Грузії залишив чинним вирок Михаїла Саакашвілі про перевищення службових повноважень на посаді президента. Торік політика заочно засудила до 3 років ув'язнення через участь у справі про вбивство банківського працівника Сандро Гіргвіляні. Мовляв, Саакашвілі скористався своєю владою і незаконно помилував 4 колишніх поліцейських, які розправилися зі службовцем. Злочинці провели у в'язниці 2 роки замість 8. Загалом проти колишнього очільника Грузії розслідують 4 кримінальні справи. Чехи у четверте вийшли на масові протести проти глави уряду і міністра юстиції. Десятки тисяч протестувальників зібрались на центральній площі Праги. Приводом став намір міністра юстиції Марії Бенешової провести реформу прокуратури і скасувати посаду генпрокурора. На думку мітингувальників, це завадить розслідування справи про шахрайство прем'єр-міністра Андрія Бабіша і допоможе йому уникнути кримінальної відповідальності. Окрім відставки Бенешової, протестувальники закликають прем'єра виступити з офіційною позицією. Інакше обіцяють повторити протести у найближчі 2 тижні. І це людина, яка віддає перевагу особистому зиску перед стражданнями людей та їхніх сімей, сьогодні вказує нам, що ми повинні робити і в якому напрямку йти. Погляньте, наприклад, на Австрію. Там політики подавали у відставку і за менше. Тільки тут у людей немає політичної волі. У Канаді корабель без екіпажу вперше спорядять у подорож через Атлантичний океан. Точну дату відправлення ще не обрали. Подорож триватиме 35 днів із зупинкою для дослідження океанічного дна. Усе під дистанційним управлінням капітана. Він перебуватиме в Британії. Власники судна запевняють, що так доправляти вантажі значно дешевше і безпечніше. Не думаю, що такий човен повністю замінить судна з екіпажем на борту. У ньому все ж багато що залежить від людей, але мета нашого проекту – убезпечити моряків від травм і ушкоджень, створити для них безпечні умови. Це наш головний мотив. Українська прем'єра на французькій рів'єрі. Сьогодні на Каннському кінофестивалі представили повнометражну стрічку «Додому» молодого режисера Нарімана Алієва. Про що фільм, розповість Ірина Іванова. Вона побувала на показі. Українець Наріман Алієв – один з наймолодших учасників фестивалю. Йому лише 26. І сьогодні в Каннах його день. Творча команда фільму «Додому» позує на червоній доріжці перед прем'єрою. Фільм транслюють у залі кінотеатру «Дебюсі» в Палаці фестивалів та конгресів. Українська повнометражка бере участь у паралельній офіційній програмі «Особливий погляд». Цьогоріч Наріман Алієв показує Каннському кінофестивалю особливий погляд на Крим. Режисер сам родом з цього півострова. І його фільм про трагедію в сім'ї кримських татар, де старше покоління пережило депортацію, а доля молодшого – понівечила війна на Донбасі та анексія Криму. Майже половина діалогів у фільмі кримсько-татарською мовою. Такого на Каннському кінофестивалі ще не було. Переглянути цю стрічку збирається повна зала відвідувачів. Проте найсхвильованіший глядач – сам режисер. Коли ти показуєш своє кіно на Каннському фестивалі в залі Дебюсі, ти чуєш кожен рух, кожен подих, ти чуєш кожного глядача. Скажімо так, час завмирає, ти відчуваєш своє кіно зовсім по-іншому. Якщо воно йде 1,5 години, то для тебе воно йде 4 години. Але я дуже дякую всім, хто прийшов. З приємними враженнями вийшли із зали і глядачі. Это очень сильный фильм, и он как раз на ту тему и на том эмоциональном регистре, которым нравится жюри, каннским жюри. Я думаю, очень хороший шанс, что он выиграет. До слова, торік у цій самій категорії нагороду отримав інший українець – Сергій Лозниця за свій «Донбас». Ще одну роботу, до виробництва якої причетна Україна, покажуть цієї п'ятниці. Це короткометражка «Анна», яку зняли в кооперації з Ізраїлем. Паралельно Канни визначаються з фаворитами основної програми. Напередодні відбулася прем'єра фільму Квентіна Тарантіно «Якось у Голлівуді» за участі найпотужнішого зіркового арсеналу. Бред Піт не лише чудовий актор, він професіонал. Тому, коли Квентін імпровізує зі сценарієм, а ми обидва можемо опертися на свій досвід, працювати неймовірно легко. Сподіваюсь, у нас вийшов чудовий кінематографічний зв'язок у фільмі про нашу індустрію.
Цей фільм про актора та його дублера, які намагаються стати частиною великого кіно. Події розгортаються на тлі реальних подій – убивств у Каліфорнії Чарльзом Менсоном та його бандою. Монтаж стрічки завершили за лічені дні до відкриття кіносвята у Каннах, а її прем'єра відбулася рівно через 25 років після показу культового фільму «Кримінальне чтиво». Тоді Тарантино дістав золоту пальмову гілку. Чи вдасться йому повторити свій успіх? Дізнаємося в суботу. З Азорового узбережжя Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. І більше новин вже о 20-й. Наталя Білишева чекатиме на вас у цій студії, а я прощаюся до завтра. Гарного вечора.